До Чернівців приїхав відомий чеський поет, перекладач та публіцист Петер Борковіць, поезії якого перекладені майже всіма європейськими мовами. Нещодавно митець став новим резидентом міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіць». Як повідомив Петер, Чернівці – перше українське місто, яке йому довелось бачити. Його поет традиційно порівнює з Прагою. Я дуже радий, що їхав в Україну і в Чернівці. Чернівці в моїй голові, звісно, це город. Как Прага, так на перекрестке много для меня так экзотичный, как экзотичных культур, как хасидская культура, как румынская, конечно, украинская. И в моей голове тоже это город, где родился Пол Селан, которого люблю, его стихи, и он очень так популярен в Чехии. И Розе Ауслендер тоже стихи. То, что для меня, конечно, я перед этим никогда не был на Украине, это приглашение было очень-очень интересно для меня. Я очень рад, что здесь. Поет зізнається, над перекладами не працював вже 3 роки. Весь час приділяє написанню нової книги, закінчення якої стало творчими планами письменника на період перебування у Чернівцях. В прозових текстах, що містяться у книзі, Петер Борковіць описує особливе місце в Італії, де люди розважаються теж по-особливому. Я зараз пишу таку прозу, або сет прозаїчних коротких текстів об одному місці в Італії. Називається «Лідо ді Данте». Данте, тому що Данте похоронен в Равені. І «Лідо ді Данте» – маленьке лідо у морі, де такий більший лес, пінета, і сосновий лес, де Данте почав писати божественну комедію, перші стихи з цього міста. І потім це місто дуже цікаве, тому що там самая старшая плащ для натуристов, и это такое опасное место для очень интересных связей разных людей, это место для гомосексуалов, быстрого секса, и место полное так злодеев. И да, это комбинация Данте Пінета і італійських туристів. В Чернівцях письменник перебуватиме близько 3 тижнів. Саме тут планує написати останні 3 тексти для своєї книги, в кінці якої серед переліку міст будуть і Чернівці. Окрім того, Петер Борковіць пообіцяв, що перед від'їздом обов'язково проведе вечір чеської поезії для чернівчан. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.